Ukrainian listening. Number 6. Jokes. From YouTube channel. Англійський з Наталі Олексіївни. Українські усмішки. Чоловік якось запитав у іншої людини: як звуть вашого сина? Виродок, облаяв той його: тобі яке діло? Перший чоловік відповів: ви назвали ім'я вашого сина. Будь ласка, скажіть також, як звати його матір? Знову ти, поганець, дражниш собаку. А коли він тебе вкусить, ти ревеш? Я його тату тільки погладив. Погладив? Так, на кухні, гарячою праскою. Погладив, значить, поуцюжив. Праска – уцюг. Наступна усмішка. Чому ж батько не хоче вас навчати французької і німецької мов? Та він каже, знає з досвіду, що для жінки досить і однієї мови, даної їй від природи. Наступна усмішка. Послухай, Сергійку, адже тітка принесла цей кошик ігрушок тобі і Вані, а ти їх забираєш усі собі, а про нього не думаєш. Ні, мамусю, я тільки й думаю, щоб він сюди не прийшов. Наступна усмішка. Зараз ми підемо в гості до Галинки. Збігай додому і візьми свою ляльку. Ні, мамусю, моя лялька терпіти не може галинчиних ляльок. Наступна усмішка. Дочка, знаєш, мамусю, ти краще не читай цієї книжки. Мама, це чому? Вона, мабуть, цікава, адже я бачила, як ти, не відриваючись, прочитала її від початку до кінця. Дочка, так то ж я, а не ти, адже в мене виховання не таке, як у тебе. Наступна усмішка. Злазь скоріше негіднику з яблуні, а то батька покличу. Ну і кличте, він не скоро прийде, він розв'язує мені задачки. Наступна, остання усмішка. Син з батьком, що приїхав з глибокої провінції, зупинилися в отелі. Син, ось бачиш, тату, тут електричний дзвінок. Я натисну, прийде людина, замовлю вечерю. Батько, а потім? Син, а потім натиснеш ти. Прийде людина, і ти заплатиш за вечерю. Дякую за увагу.